Творчий набір – коробочка з сюрпризами. Дивіться в цьому відео. Калібрі Арт представляє. Друзі, всім привіт! Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати отакий цікавий набір з сюрпризами. Будемо ліпити цікавих героїв, гратися в кінетичний пісок. Тут навіть є карткова гра, нитки тут різні. Та бомбочка для ванни з сюрпризом всередині. Цікаво, хто ж нам попадеться в цій бомбочці. Ну що ж, будемо розпаковувати цю чарівню скриньку з поняшкою, єдинорожкою. До нам прийшли помічники. А що там за помічники такі, а? Ну показуй. О, киці. Рожевенькі. А вони такі цікаві. Ми самі їх зробили отак от. Можна їх нажимати, і вони стрибають. Пим. Пім. Друзі, ви також можете подивитися цих кицюк у відеошот. Ой, ну ти помічники розпаковують, да, цей сюрпризик. А ну що там, що там? Ой, цікаво. Коробка велика, ну там яйця. А може все це лежить у яйці? Щось тут уже видно, видно. Анюта, діставай, там уже щось видно, вже цікаво дуже. Це, напевно, формочки для ліплення, а можливо, з кінетичного піска, можливо, і з повітряного пластилину. Може, тут є ще повітряний пластилин? Я так думаю. Ось яйце. Ось таке. І там всередині дивляться. Так, щось всередині подивимось. Пакетик ще такий. Так, є. Ой, падає. Ось повітряний пластилин. Картки. Гра. Оці картки. Є там ще щось? А, це у нас книжечка з правилами до карткової гри. А от я вже бачу, що тут схований кінетичний пісок. О, хто тут у нас ще з'явився? Русалочка Аріель? Да. Клас. Русалочка Аріель. Який у неї... Буде допомагати. Який у неї хвостик гарний. Ти любиш русалочок, Анюта? Так. Да. Розпаковується яйце. Було дуже цікаво, що всередині. Що там заховано? Які там сюрпризи в цьому яйці? Нікакого. Ух ти, а що это? А, бомба. Бомбочка це. Тут навіть написано, що це повітряний пластилін, який світиться у темряві. Оці всі пластиліни світяться у темряві. Ну, цікаво. Я ось такого штука. Так, у нас ще пакетик якийсь, в якому я бачила кінетичний пісок, нитки. Ну, це якийсь браслет плести, ну, не знаю, я як-то не дуже люблю плести щось. І цепочка. Тому, напевно, вона... І знову попалась. Тому, напевно, ці нитки у нас таки будуть лежати і чекати свого часу. І буде що. Ага, серденько якесь. Це, напевно, щось сплісти треба і оце серденько прикріпити. Ну, якось так. Що? Ось такі наліпки гарні. Гарнюнічки. І ось тут є інструкція, як заліпити поняшку, що робити з бомбочкою, та як тут щось плісти. А, це навіть не наліпки, це татушки. Тому це тату. Так, розрізаємо пакетик з кінетичним пісочком. Та висипаємо якусь ємкість. У нас кастрюлька. І там повинен бути сюрпризик, я його вже бачу. А у нас вже, по-моєму, така поняшка є. А може ти ні? Ні, це у нас рожева. А ну, зараз пошукаю її. От, друзі, що у нас попалась? Отака біла поняшка з веселковою гривою. Та у нас вже до цього була отака рожева.
коняшка. І також вона нам попадалась у кінетичному пісочку. І ось її можна одягати на олівець. Ганюті вже русалочка допомагає ліпити пасочки із пісочка. Як у вас гарно виходить. Так, зараз подивимося, яка у нас пасочка вийде. Постукали. Ну-ка, підіймаємо. Нікакая пасочка вийшла. Ух ти, вийшло у нас. Ух ти, який будиночок вийшов. Крутяк, мені подобається. Мені. Друзі, якщо вам також подобається, ставте вподобайки. Манюта тут вже готує якесь зілля. Взяла свої лопаточки та готує. Напевно, для русалоньки. Розпаковуємо пластилін та будемо робити поняшку згідно з інструкцією. Та потім подивимось, чи буде світитися у темряві наша поняшка. Згідно інструкції, тут показано, що треба зробити дві кулі, але тут не вказано, як зробити ніжки. Отже, будемо імпровізувати. Ребята, надо это не на площадь, щоб получить зілля. Ну, бросай. Ох, і зілля тут виходить. Ох, і готовка. Ось у нас дві кулі. Одна поменше – це буде голова, а побільше – це буде у неї тулуб. Аня каже, що зараз наша Аріель вип'є зілля та перетвориться у людину. І ось у нас отака блондинка вийшла з ніжками у білосніжному наряді. Ось, друзі, така поняшка у нас вийшла, тільки я не розумію, з чого нам зробити її оченята. Бо згідно інструкції, тут намальовані такі гарні оченята, білі та блакитні кольори. Але у нас таких кольорів немає. Ми трохи свого пластиліну знайшли та зробимо їй оченята з білого та зеленого. Правда, у нас вже білий трошки підзастив. Та ось зелений. Будуть отакі оченята. Ну, а що робити? Ось така поняшка із пластиліну у нас вийшла. З такими оченятами. Ну, ой, падає.
Я не майстер по ліпленню, і в мене отака гарна поняшка у мене не вийшла. Але схоже, щось та схоже. Аня хіміче щось. Кінетичний пісок змішує з пластиліном. Ух ти! І що це у нас вийде таке цікавеньке? Тепер пластилін такий вийшов трохи шершавий. Як слайм. Якщо чесно, як слайм. От ліпиться, відтягнеться. Цікаво. Так, тепер перевіримо, чи світиться вона у темряві. Я вимикаю світло і дивимось. Да, щось нічого не видно. Ну, навіть і не знаю, може він і світиться у темряві, може він повинен постояти на світлі, не знаю. Ну, в нас нічого не світиться. Анюта, на яку частину тіла будемо робити тату? На руці. Добре. Покажи, яку поняшку будемо наклеювати. Ось я вирізала поняшку, знімаю плівку. Так, беремо спончик та мочимо водичкою. Змочили та наносимо спончик на цей папір. Та чекаємо 30 секунд. Ну що ж, перевіряємо. Ух ти! Клас! Така гарнюнічка, супер! Ось, друзі, ми зробили отакий кристал та таку поняшку. Такі гарнюнічки, яскраві, класні татухи. А зараз ми будемо опускати оцю бомбочку для ванни в цей акваріум. Ну, в нас тут колись жили рибки. Що ж ми розпаковуємо? Так, треба зняти цю плівку з цієї бомбочки. Обережно, обережно. Так, цю плівку ми знімаємо. Ух ти! Реакція яка! Чесно, у нас такий аромат по всій квартирі від цієї бомбочки. Ой, так пахне якимись квіточками. Дивіться, яка блакитна водичка. Гарно. Анюта тут задумала і волосся намочити. Яка піна. Гарно так, мені дуже подобається. Аня витирає її волосся. Вже трохи менше піни стало. Там якийсь повинен бути сюрпризик. Ну, да. Треба ще зараз буде шукати. Ну, яка піна! Бомбочка одна. А, що бомбочка ще є, да? Я тоді потрогаю її. Потрогаю. Аня розчісує ляльку. А у нас тут зілля з цією бомбочкою. Ще не розтворилася. А ну-ка, розламуй. Пішов! Каблучка в нас. Яка гарна. По розміру тобі чи ні? Ні. На великий пальчик тільки. Отака каблучка. Рожевий колір та єдиноріг. Розпаковуємо ще карткову гру. Подивимося, що тут за малюнки. Яскраві, у нас уже цих карткових ігор, я не знаю вже скільки. Ось такі гарнючки, який котик гарний. Єдиноріг, супер. Тепер можна гратися. Гарно. Ілюстрації дуже гарні. Всім пока, до нових зустрічей! Всім пока і много лайків ставте! Так, друзі, обов'язково ставте лайки.